поїхали на роверах кататися. Христинко, побігай на випередки. Христю, чого сумуєш? Побігли на гойдалки. Христинці 10 років. Вона, як і її друзі, хоче бігати, стрибати, їздити на велосипеді, але в Христинки невиліковне захворювання – легенева гіпертензія. Легені дитини відмовляються приймати кисень, дівчинці складно дихати. Через це Христині не те, що бігати, а й ходити непросто. Захворювання ізолює дівчинку від світу. Таких, як Христинка, хворих на легеневу гіпертензію в Україні – 172 дитини. І рішенням для таких дітей може стати електросамокат. Долучайтеся до благодійного проєкту O2 Kids. Його мета – зібрати кошти на придбання електросамокатів для дітей, які потерпають від легеневої гіпертензії. Подробиці за номером телефону 097 151 0901.